Із 36-річним захисником України Олександром Афанасьєвим прощаються у селі Івачів Зборівської громади. На подвір'ї, де жив чоловік, зібрали його рідні та друзі. Чоловік був старшим солдатом. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Чин похорону провели у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Старший офіцер Тернопільського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Олександр Грицай вручив прапор мамі загиблого воїна. Вручаю цей прапор як символ держави, за яку загинув ваш син. Дякую. Дякую вам. Староста Івачева Богдан Антонів розповів, яким був боєць. Він так як господар був. Город, господарка, на подвір'ю порядок. Фактично, він недовго побув на даній війні. Каже, як би не було, я буду такий воювати і буду захищати, казав, сім'ю і своє село, і всіх нас на Україні. Односельчанка Ольга Боднар прийшла попрощатися із загиблим. Він пішов на захист України, пішов на захист держави. Він не боявся, не втікав. Ми будемо пам'ятати його добрим, світлим. У Олександра Афанасьєва залишилася мама та сестра. Наталія Бончук, Андрій Прокопів. Суспільне новини. Тернопільщина.